Дивлюся у вікно і бачу аватарку. І кожен день одне і те ж, одне і те ж. Життя летить, і все воно на смарку, закрите за стіною соцмереж. Ховаємо почуття за дивними словами, лиш обраним ми пишемо привіт. Ми вже забули жити почуттями, бо інтернет є наш єдиний світ. У статусах ми душу проливаємо. Хто лайкнув нас, той вже нас зрозумів. Ми пишемо тим, кого в житті не знаємо, стандартну заготовку дружніх слів. Лиш мишки клік дарує нам свободу. Ми сонце бачимо трошечки у вікно. Нам комікси дарують насолоду. Як треба жити, забули ми давно. Хтось скаже, що залежності немає. Хтось ставить лайк для когось зі своїх. Хтось всім на стіну пише, що кохає. Але усе це породжує лиш сміх. Так буде завжди. Жити віртуально блокує наші людські почуття. Коли навчимось житиме нормально, тоді й відчуємо справжній смак життя.